Уночі поліцейські затримали двох викрадачів, які спробували викрасти автомобіль у Малиновському районі міста. Їх помітила власниця машини. Жінка почала кликати на допомогу, а також зателефонувала до поліції. Правопорушники злякалися та втекли, проте недалеко. Коли поліцейські почали патрулювати територію у пошуках викрадачів, вони помітили автомобіль «Opel Astra». В ньому перебували два чоловіки, один із яких був схожий на описаного заявницею правопорушника. При огляді салону авто поліцейські знайшли електронні прилади для відкриття транспортних засобів, змінний одяг, рукавиці та бахіли. Викрадачами виявилися мешканці Одеси. Їм загрожує позбавлення волі строком від 3 до 5 років.